Завершення чудове. Але я сьогодні хочу розповісти про дещо незвичне, таке, що на перший погляд не відноситься до поняття література. Адже для більшості людей книга – це якийсь документ, весь заповнений буквами, словами, ну, може, є ілюстрації. Сьогодні мова буде йти про так звані мальовані історії. Зараз під цим терміном мають на увазі усі види мистецтва послідовних зображень сюжетом, розкадровками і текстами у хмарках, баблах. Комікси, стріпи, французькі мальовані стрічки, італійські фуметті, іспанські тебеос, японські манги, китайські маньхуа, корейські манхва тощо. У Сполучених Штатах в 1960-х роках з'явився термін «графічний роман». Найранішим збереженим прикладом оповідання, розказаного послідовними зображеннями, є колона Троєна в Римі, 110 рік нашої ери. У Європі були широко поширені версії Біблії, засновані головним чином на зображеннях, а не на тексті, щоб донести вчення християнства до неписьменних. Офіційна історія друкованих майсторій починається з так званих стрипів – невеличких історій, які видавали в газетах чи журналах. Так склалося, що цей формат мав на меті розважити або покритикувати. Поява коміксу припадає на початок 19 століття. Швейцарець Родольф Тепфер у 1830-1840 роках створює та публікує ряд коміксів, першими з яких може вважатися історія пана Жабо. Разом з тим, у Японії японський майстер кольорової ксилографії Кацусіка Хокусай створив першу серію робіт, яку він назвав манга, ще раніше у 1814 році. Більше поважати книги цього жанру стали після того, як роман «Маус» Арта Шпігельмана у 1992 році отримав Поліцерівську премію. Це вперше її було присуджено саме за графічний роман. Ця книга розповідає про Голокост. За допомогою алегорії про стосунки кішок і мишей автор взяв за основу сюжетну реальну історію з життя свого батька в часи Другої світової війни. В Америці найвідоміші кілька компаній-виробників коміксів. Дитячий комікс видає в основному компанія Disney, на п'ятий який наступає компанія Hasbro. Комікси для дорослих та підлітків ділять два гіганти – DC та Marvel. DC є однією з найстаріших компаній, і їй належать права на найвпізнаваніших героїв світу – Супермен та Бетмен. Конкуренцію їм складають комікси компанії Marvel, якій належать права на таких героїв, як Людина-павук, Месники та Люди X. Європейський комікс представлений двома напрямками. Перший – це британський комікс, серйозний, похмурий і провокативний. Найвідомішими авторами є Ніл Гейман та Алан Мур. Саме графічний роман Алана Мура «Хранителі» вважають початком сучасної ери коміксів. Другий напрямок європейського коміксу – це франко-бельгійська школа коміксу, сюжети якої для дітей мають повчальний характер. Загальновідомі гали «Астерікс» та «Обелікс» мали розповідати про життя історичних галів. Також дуже популярними є дитячі комікси про смурфіків від бельгійського художника Пейо. В Україну комікси у сучасному розумінні прийшли після розвалу Радянського Союзу. Першим українським коміксом можна вважати «Шовкову державу», сценарій до якого написав Василь Баришів. Малюнок намалював Фелікс Добрін, а видавництво «Дніпро» видало комікс у 1990 році. Першим історичним коміксом був «Похід князя Олега на Царгород» художника та письменника Юрія Логвіна. Протягом року вийшло ще два комікси про часи Русі «Бій богатирів» та «Облога печенігами Києва» Сергія Позняка. Найбільш схожим на загальновідомі уявлення про супергероїку був «Бий вітер» Костянтина Сулими. Комікс вийшов у 1995 році. Але згодом інтерес до коміксів спав. Нова хвиля популярності коміксів припала на 2010 роки.
Тоді з'являються трилогії «Даого Пак», «Козаки на орбіті» та інші. Завдяки фестивалю «Київ Комік-кон» стало зрозуміло, що протягом останніх років в Україні сформувалась велика аудиторія, яка цікавиться коміксами. Це підштовхнуло видавництво «Рідна мова» у 2017 році до купівлі ліцензії на переклад графіки DC Comics. На сьогодні в Україні працює більше 10 видавництв, які випускають україномовні мальовані історії, до яких належать, крім названої вже рідної мови, «Ірбікс», «Комікси», «Леополь», «Мольфар Комікс», «Північні вогні», «UA Комікс», «Вовкулака» та інші. Ось така вона різноманітна література. Ну, не те, що твоя математика.